Генеральний партнер програми «Формула здоров'я» – клініка мікрохірургії ока «Медікус». Партнер програми – медичний центр «Віасан». Найсучасніші методи діагностики та лікування. Вітаю вас, шановні телеглядачі, до вашої уваги програма «Формула здоров'я». Генеральний партнер програми – клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо для вас у прямому ефірі. Телефон прямого ефіру 43 39 00. Будь ласка, телефонуйте нам у студію і ставте свої запитання до лікаря-учасника нашої зустрічі. Люди, що страждають від гіпертонії, знають, як важко впоратися з цією хворобою. А от дехто навіть не підозрює, що у нього високий тиск, і дізнається про це лише тоді, коли обстежується відносно інших хвороб. Тому сьогодні ми хочемо розповісти про те, як нейтралізувати гіпертонію, відповідно нормалізувати тиск. Гіпертонічна хвороба, лікування та профілактика – тема нашої зустрічі у студії програми «Формула здоров'я». А от до розмови ми запросили Бориса Івановича Степанчука, міського кардіолога, завідувача спеціалізованого кардіологічного відділення Тернопільської міської комунальної клінічної лікарні номер 2. Знайомимось. Візитка. Степанчук Борис Іванович, завідувач спеціалізованого кардіологічного відділення Тернопільської міської комунальної клінічної лікарні номер 2. Народився на Рівненщині. В 1971 році закінчив Червоноармійську середню школу. 72-74 роки служив в лавах радянської армії. В 1975 році вступив до Тернопільського державного медичного інституту, який успішно закінчив в 1981 році. З 81 до 82 року – інтернатура на базі Тернопільської обласної комунальної клінічної лікарні. 82-85 роки – дільничний терапевт Вишнівецької номерної лікарні номер 2, що на Збаращині, де відповідав за ревмокардіологічну службу. З 1985 до 2008 року лікар-кардіолог блоку реанімації та інтенсивної терапії кардіологічного відділення Тернопільської міської комунальної лікарні номер 2. З грудня 2008 року призначений завідувачем кардіологічного відділення. Є лікарем-кардіологом вищої категорії з 1996 року. Міський кардіолог. Одружений, має 2 синів. Доброго вечора, Борис Іванович. Добрий вечір. Ми раді, що ви завітали до нас. Знаю, що день у вас був нелегкий, але ще потрібно нам сьогодні попрацювати з нашими телеглядачами. Дякую за запрошення щиро і радий відповісти на ваше питання і питання телеглядачів. Отже, розпочнемо. Що таке гіпертонія? На основі яких критеріїв ставиться діагноз гіпертонічна хвороба? Ну, гіпертонічна хвороба – це нормальна функція та структура артерій, і коли є підвищений артеріальний тиск по наших зараз сучасних критеріях більше, ніж 140 і 90 мм ртутного стопа. І коли, але це не означає, що людина прийшла до лікаря, йому поміряли тиск і наміряли 140 і 90, і зразу виставляється гіпертонічна хвороба. Тому що це може бути епізодичне підвищення артеріального тиску. Можливо, що вона стояла в черзі, перехвилювалася і в неї підвищився артеріальний тиск. Це мужчина, курець, викурив цигарку, прийшов, поміряли тиск, він також може в нього бути підвищений. Якщо це фіксується по прийомі лікаря 3 рази, такий підвищений тиск, або людина вдома, в домашніх умовах фіксує такий підвищений артеріальний тиск, і лікар після обстеження не знаходить іншої причини, це захворювання нирок, захворювання ендокринних залоз, тоді виставляється діагноз гіпертонічної хвороби. Добре. Я би хотіла розібратися, Борис Іванович. Раніше вважалося, що нормальний тиск є 120 на 60. Трохи пізніше 130 на 80. Сьогодні мова йде про верхню шкалу 140 на 90. Який тиск можна вважати нормальним? Ну, є такі критерії тиску, і називається він оптимальний тиск. Це оптимальний тиск менше 120 і 80. Нормальний тиск 130-85 і високий нормальний до 140 і 90. Оці критерії рахуються, це
передумова підвищення артеріального тиску, а вже 100, все, що вище 140 і 90, рахується підвищення артеріального тиску. Це в Європі і в нашій країні, і в Росії. А от в Америці вони рахують 120 і 80, до 120 і 80, все, що вище до 140, це предгіпертензія, яка потребує лікуванню або корекції. Борис Іванович, але мені здається, що це завжди дуже індивідуально. Ну, це є загальні критерії. Я поясню, чому я так питаю. Мені розповідала моя колега, що на очах у неї, у жінки, в якої був тиск 130 на 80, стався інсульт. Так, це якщо до того, вона була гіпотоніком, в неї був низький тиск. Там, ну, буває молодих жінок, тиск може бути там 90 на 70, і вони себе прекрасно по цьому можуть почувати і ніякого дискомфорту не відчувати. І вже 130 на 80, це буде для неї являтися підвищений артеріальний тиск, це вже як криз ускладнений і може виникти інсульт. Так, тобто це індивідуально? Це індивідуально, так. Ну, ми беремо загальні популяції, да, а індивідуально це таке може бути. Тому от кожна людина, яка шанує своє здоров'я і піклується про нього, вона повинна виміряти свій тиск. Вона знати повинна знати свою норму. Свою, да, свою, яка, тільки я, свою. Як, тільки свою. Uh-huh. Який для неї це оптимальний, хороший, ми так кажемо, там, робочий таке слово, тиск, і при якому вона себе комфортно почуває. Добре, а наскільки розповсюджена сьогодні гіпертонічна хвороба? Ну, гіпертонічна хвороба є самою поширеною, одне із самих поширених захворювань як в світі, так і в Україні. Кожен третій українець, згідно останніх даних статистики, має гіпертонічну хворобу. Так як гіпертонічна хвороба небезпечна своїми ускладненнями, це є інсульт, це є інфаркт, це є серцева, печінкова недостатність, які приводять до великої інвалідності і смертності. І тому оці завдяки розповсюдженості широкої в світі і своїми ускладненнями гіпертонічна хвороба є однією із самих таких проблем, як медичних, так і соціальних в сучасному суспільстві. Що призводить до виникнення гіпертонічної хвороби? Ну, більшості до гіпертонічної хвороби призводять такі фактори, як спадковий фактор. Це, що тато-мама мали. Це найперше. Це найперше. Який мали тато-мама, мали тиск, значить, це треба врахувати і знати, що колись воно буде і близьких родичів, дітей. Це є малорухомий спосіб життя, гіподинамія, це є паління, це є зловживання алкоголем, це є підвищена маса тіла, яке дуже велике має значення, це є гіподинамія, малорухомий спосіб життя. Ну, такі фактори, які можуть привести, спровокувати розвиток гіпертонічної хвороби. Хто частіше хворіє? Чоловіки, жінки? Ну, в загальній популяції хворіють одинаково, як чоловіки, так і жінки. Але якщо оці фактори, які я перерахував, людина має, значить вона має схильність до розвитку гіпертонічної хвороби. І якщо вона знає, що в неї там тато чи мама, чи бабуся хворіли тиском, і вона має підвищену вагу, палить, має ці фактори, як зловживає кухонною сіллю, підвищену вагу тіла, так що велика загроза розвитку гіпертонічної хвороби в неї може бути. З віком людини вона розвивається? З віком людини, так. Тому що віком людини вже судини стають не такі молоді, менш еластичні, так. І оці всі фактори, стресовий фактор, який от ми упустили, так. Це також має велике значення. Добре, чи хворіють на гіпертонічну хворобу діти? Так, от як не дивно, хворіють. От хворіють, і таке дивно, як от новонароджені, немовлята, можуть мати інсульт. З яких причин? Ну, з причин тих же. Тому що тиск при народженні, коли народжується дитина, новороджений, то в нього тиск становить 70 на 50 міліметрів трупного стопа. До першого року він підвищується до 90, 95 і 50. І там з кожним роком він потихеньку підвищується. Ну, якщо молода мама палила, вагітність виносила, була стресовий характер виношування вагітності. А ще після вагітності чи під час вагітності в неї був підвищений артеріальний тиск, така тиск вагітних.
Це є велика загроза того, що може бути тиск і в немовляти. Тому педіатри мають спеціальні шкали для певного віку, для хлопчиків і дівчат має це бути окремо, де при певному віці має бути певний тиск. Тому чому батька, для хлопчиків і дівчат? Там є різниця трошки статева. Uh-huh. Да, тому що дівчатка зозрівають статево більш швидше, ніж хлопчики, uh-huh. тому на тиск трошки в них там може бути відрізнятися. Uh-huh. І тому батькам, коли вони приводять до педіатра дитину, обов'язково він має приміряти артеріальний тиск. Входить обов'язкове обстеження, так. Шановні телеглядачі, я нагадую вам, що у прямому ефірі програма «Формула здоров'я». Телефон прямого ефіру 43-39-00. Будь ласка, телефонуйте нам, ставте свої запитання до нашого гостя. Сьогодні мова йде про гіпертонічну хворобу. Ми продовжуємо. Чим небезпечна гіпертонічна хвороба? Ну, вона небезпечна своїми ускладненнями. Тому людина, коли має гіпертонічний тиск, і він її там не особливо дуже дошкуляє, і коли міряє тиск, коли не міряє той тиск, і живе свій спокійним життям, але один прекрасний день може бути піднятися високий тиск і наступає такий гіпертензивний криз. Він може бути ускладнений розвитком гострого інфаркту міокарда, гострого інсульту, може бути ускладнений складними порушеннями ритму і провідності, може розвитком на високому тиску, розвитком серцевої недостатності, коли розвивається такий гострий набряк легень. І це досить складні і серйозні ускладнення, які потребують негайної медичної допомоги. Також гіпертонічна хвороба небезпечна тим, тому що з часом розвивається гіпертрофія лівого шлуночка. Тобто серце вже повинно для того, щоб перебороти цей судинний опір, вона збільшує свою масу самого шлуночка. До деякої міри це має свій позитив, але ця от велика маса, вона не може прохарчуватися тими коронарними судинами і наступає таке гіпертензивне серце. Тобто воно велике, а користі від нього мало. Воно вже тоді як мотор не качає. І людина має вже тоді соціальну недостатність, вона вже має набряки, вона вже має задишку, вона вже втрачає свою працездатність. І стоїть питання про групу інвалідності, про неможливість виконувати ту чи іншу роботу, і жити, скажімо так, повноцінним життям. Зрозуміло. Нам телефонують з вашого дозволу. Ми слухаємо вас. Доброго вечора. Добрий вечір вам. Я до Бориса Івановича. Борис Іванович, це вам телефонує така нитка. Пам'ятаєте? Так, пам'ятаю. Я у вас лежала дуже довго в реанімації. Я до вас попала дуже тяжка. Але ви, Борис Іванович, зробили все можливе, що я хвилюйтесь. Будь ласка, мені легше. І я вам дуже вдячна, дай Бог. Вам і вашій родині щастя, здоров'я і многоє діти. Дякую вам, щиро дякую. Пораду, будь ласка, дайте. Мені дуже приємно було чути ці такі теплі слова, тому що жінка до нас дійсно поступила в край важкому стані. І все-таки наш колектив, нашого відділення, не тільки моя робота, але робота лікарів, робота наших медсестер, робота санітарок, тому що це, коли є колектив, коли є дружній колектив і високоорганізований колектив, тоді є робота. Це не робота одного лікаря. Лікар дає, але і тепле слово тієї санітарки і медсестри має дуже велике значення. І нам вдалося допомогти людині, да, і от приємно, коли вона вже так от має змогу перезвонити. Скажіть, будь ласка, пацієнтці, що вона не повинна хвилюватися? Ні, вона не повинна, така емоційна була в нас так, похвилювання, так, але приємно, що от коли людина прощається з тобою, і ти бачиш, що була в такому край важкому стані, і ти її поставив на ноги, вона вже йде додому, прощається з тобою, говорить якісь теплі слова, це бачиш, що недаремно працюєш. Безперечно. Здоров'я вам. Дякую. Скажіть, будь ласка, коли при гіпертонічній хворобі, коли потрібно починати лікування? Ну, треба лікуватися, почати лікування навіть тоді, коли тиск більший 120-80. Uh-huh. Тому що було проведено таке велике дослідження, і побачили, що в тих людей, які мають от 120-80, і
через 10 років, то в них виникли досить такі ускладнення, виникли інфаркти, виникли інсульти, навіть були раптові смерті. Тому от, треба починати лікуватися, навіть коли 120-80. Подивитися, що в тебе вже такий є тиск, значить, ну, треба щось поміняти в своєму житті. Може, вартує зменшити вагу тіла, може, вартує відмовитись від цигарки, від зловживання алкоголем, не вживати каву досить так часто. А вже коли є ти 140, більше 140 і 90, безумовно, це треба досить серйозно до цього відноситись. Тому, от, коли ми ставимо гіпертонічну хворобу, ми пишемо ризик. Ризик є, ризик помірний ризик, середній ризик і високий ризик. І що це за собою несе? Несе те, що коли хворий з помірним ризиком через 10 років, то із сім чоловік, кожний сьомий може отримати інфаркт або інсульт. І кожен 25-й може померти. Коли середнім ризиком – це кожен п'ятий, а коли високим ризиком – це кожен третій. От порахуйте ці ризики. І коли ми виставляємо ризики, значить, при гіпертонічній хворобі, тому лікування має бути більш агресивне. Нам телефонують. Ми слухаємо вас. Ой, вибачте, що я ще раз вам турбую вас, бо я ще добрих пам'яті не маю. Борис Іванович, я вдячна страшно вашому всьому медперсоналу, лікарям, медсестрам, санітарам, що вони в крутну минуту від мене не відійшли ні на секунду. Дякую вам і всьому вашому персоналу. Дякуємо вам за дзвінок. Дякуємо. Ми продовжуємо. Як лікують гіпертонічну хворобу, Борис Іванович? Ну, є два методи лікування гіпертонічної хвороби. Це якщо тиски невисокі, то є такий вислів модифікація способу життя. Знову про це ми перечислювали, казали, що людині варто от відмовитися від шкідливих звичок, зайнятися простою ходьбою. Навіть ця ходьба кожен день 30 хвилин по нашому місті Тернополі. Вона має бути прискорена? Вона має бути повільна. Повільна? Ну, не як повільна. Ну, в середньому режимі не бігти, ну, не форсувати, ну, але це має бути ходьба. Це зменшення ваги тіла. Значить, переконливо доказано, що зменшення ваги тіла на 1 кілограм, стабільне зменшення, зменшує систолічний тиск на 3-4 мм трутного стовба, а дістолічний на 1,5 мм трутного стовба. Значить, це вже от є. І відмова від вживання кухонної солі приводить до зменшення систолічного тиску 5-6 мм трутного стовба систолічного і 2-3 діастолічного. Скільки солі повинна вживати людина на добу? Ну, якщо вона має гіпертонічну хворобу, то вона має вживати не більше 5 грам. Не більше пів чайної ложки. Не пів чайної ложки. Це раз. Це, значить, харчування. Це відмова від тваринних жирів, більше фруктів, овочів, багато калієм, натрієм. Це каші корисні, це м'ясо. Давайте про це ми поговоримо докладніше. Харчування це... гіпертоніків. А зараз, оскільки ми говорили, як лікують гіпертонічну хворобу, ви сказали, що є такий метод і такий так, метод. Є, да. А от мені цікаве, чи можна... Я перепрошую, мені підказують є дзвінок, ми потім продовжимо. Ми слухаємо вас. Доброго вечора. Добрий вечір. Будь ласка, ваше. Ви знаєте, в мене вроджена вада серця, гіпертрофічна кардіопатія. І що мені весь час ці бета-блокатори пити, чи я їх зовсім закинула. А тиску в мене немає. Ну, бачите, порадьте, як, будь ласка, Борис Іванович. Да, як це досить цікаве питання, яке от відкриває під собою багато таких проблем, з яких ми навіть лікарі стикаємося. Вона питає, чи варто їй пити постійно ліки. Так, варто. Якщо вона має гіпертонічну кардіомієпатію, вона має приймати бета-блокатори.
має приймати. Так само, оце, якщо вона має гіпотонічну хворобу, то вона має приймати постійно ліки. Немає епізодичного прийому ліків, що от сьогодні п'ю, там роблю потім перерву місяць, потім знову п'ю. От. Це має бути регулярний, постійний прийом ліків. Добре, Борисе, при гіпертонічній хворобі, якщо в людини нормалізувався тиск, чи це означає, що вона повинна пити ту таблетку від тиску? Я би спитав би, після чого нормалізувався тиск? Ну, я не знаю, може, на основі прийому медикаментів? Якщо на основі прийому медикаментів, і вони було підібрана доза, правильна доза ліків, значить, це честь хвала тому лікарю, який підібрав. Але далі приймається? Далі приймати ліки, так, далі приймати. Наприклад, лягає людина спати, ну, відомо, що вночі піднімається тиск дуже часто, так? Так, так. Лягає спати з нормальним тиском. Чи це означає, що вона повинна випити таблетку від тиску? Так. Але для того, свою дозу? Ні, ну, для цього існує такий, як добовий моніторинг артеріального тиску. І тоді, це не складна процедура, вона зараз є в будь-якій поліклініці, можна зробити і побачити, наскільки піднімається тиск вночі. Тому що є певна категорія людей, коли в них піднімається систолічний тиск у горизонтальному положенні. Значить, це небезпечно тим, що в неї може виникнути якісь ішемічні порушення. Є певна категорія людей, коли в них навпаки, вночі падає тиск. Угу. От. І це означає те, що в неї може виникнути ішемічний інсульт. От. І тому, коли маючи для добове моніторування тиску, може лікар розрахувати, ага, значить це вночі піднімається тиск, значить ми маємо дати йому такі ліки, коли максимальна їхня дія буде якраз на ту годину, коли в нього піднімається тиск, щоб забезпечити оті можливі ускладнення. А якщо в нього падає тиск, значить тоді, можливо, не вартує йому на ніч пити гіпотензивний препарат, який може навпаки привести до погіршення його стану. Добре. Лікуючи гіпертонію, це означає, що людина п'є таблетки лише від високого тиску? Чи це ще сердечні, судинорозширюючі? Як це? Ну, якщо ми лікуємо чисто гіпертонію без ускладнень, значить вона п'є чисто гіпотензивні препарати. Гіпертонічна хвороба – це, як сказав такий професор Мясніков, це як злий пес, якого треба постійно тримати на привязі. Тобто гіпертонічна хвороба потребує регулярного прийому ліків. І оця регулярний прийом ліків, людина повинна знати, що от вона приймає певний препарат в певну годину, і тоді тельний тиск в неї тримається в певних межах. Та, можливо, якісь зменшення, наприклад, там, от, міняється погода, міняється там, пора року, тиски трошки зменшуються. Можливо, навіть зменшити треба дозу прийому ліків, а інколи треба посилити дозу прийому ліків. І тому це є якраз завдання і лікаря, і пацієнта. Я хочу сказати, що лікування гіпертонічної хвороби досить складне. Це не так то просто, що от пішов, взяв пігулку, випив і тобі буде все добре. Перед тим, як починати лікувати гіпертонічну хворобу, треба врахувати можливі ускладнення від того лікування, щоб не нашкодити людині. Щоб ми лікуємо одне, а потім людина виявляється ще інша хвороба. Побачити побічні дії тих препаратів, які ми назначаємо, щоб це було ну, адекватно до людини. Враховується її вага, враховуються її інші супутні, хвороби, да, супутні захворювання. І тоді в комплексі назначається якесь лікування. Якщо вона є супутні хвороби, безумовно, назначаються ще якісь препарати. Зрозуміло. Чи можна знизити підвищений артеріальний тиск, не вживаючи медикаментів? Можна. Можна знищити підвищений артеріальний тиск, не вживаючи медикаментів, але знов-таки це потребує роботи над собою. Легше, ще раз повторююся, легше от людині, ми так влаштовані, що нам ліньки, от ліньки піднятися, ліньки зайнятися якоюсь фізкультурою, ми хочемо поїсти, полежати на дивані. У нас пульт є на телевізорі. А це треба себе заставити, так. І я на своїй практиці бачив людей, які до мене приходили з тиском перед тим високим, які мали складні порушення ритму, які потім приходять через якийсь період часу, кажуть, я походив на 20 кілограмів, ну поміряйте мені тиск. Я був щиро вражений, нема тиску, нема аритмії, немає тиску. Людина похудала, краще виглядає, молодо, і немає цього. Так що це можна досягти, можна, але це треба хотіти. Це здоровий спосіб життя, це здоровий, я так розумію. Так, це треба себе заставити, це треба так відмовитись від
то смачненько, що лежить в холодильнику. Так. Від цукерок. Від цукерок, від тортика, від якогось винця чи алкоголю. Так. Нам телефонують. Доброго вечора. Ваше запитання. Доброго вечора, ваше запитання, будь ласка. Алло. Слухаємо. Зараз хвилочку. Скажіть мені, будь ласка, таке питання. Моєї сестри тиск, різниця між верхнім і нижнім абсолютно дуже низька. Може бути 15. З чим це зв'язано і що робити в такому разі, тому що в неї з'являється сильні головні болі. Це одне. А друге, скажіть, все таке, яка може бути різниця на обох руках найбільша? Бо, наприклад, у мене може бути на одній руці 130 на 100, а на другій може бути 100 на 70. Ну, дякую за питання. Коли є невелика різниця між систолічним і діастолічним тиском, це може бути от підвищення, якщо це, я не знаю, скільки років сестрі, може бути в старших людей, підвищується і ізольовано підвищується, або підвищується систолічний тиск, підвищується, або діастолічний тиск підвищується. Тому от є така, от, може бути така різниця. Добре, виникає головний біль. Ну, розумієте, є ряд препаратів, які можна дати даній пацієнті, цієнтки з метою понизити тільки діастолічний тиск. Тобто щоб... нижню, так, добитися так. нижню. Якщо є високий систолічний, значить ми далі працюємо над тим, щоб понижити. Але це мусить визначити лікар. Оце і головний біль. Це є результатом того, що різниця між верхньою і нижньою шкалою маленька? Ну, бачите, головний біль. Головний біль – це є взагалі біль, це є сторожовий пес здоров'я, який нам щось каже, не є негаразд в твоєму організмі, щось зроби, звернися кудись піди. От. І безумовно, якщо це є, підвищується той діастолічний тиск, людина реагує і проявляється головними болями. Переважно це в людей похилого віку, от, більше зустрічаємо. Такі, тобто треба звернутися до лікаря, треба звернутися так? До лікаря, якщо результатом да. є головний біль. Так. В такому випадку. Ну, то безумовно, де поміряти тиск і знати, які цифри тиску, коли вони, як вони фіксуються, в який час, і тоді підбирається лікування. Добре. І друге запитання різниця, так. І різниця, вимірюється тиск на обох руках. І на лівій, і на правій. Внаслідок анатомічного структури наших судин тиск може бути різний на одній, на другій руці. Якщо на одній руці тиск більший, то тоді постійно вимірюється тиск на тій руці, на якій він більший. А якщо тиск одинаковий і на лівій, і на правій руці, то зазвичай треба вимірювати на неробочій руці. Але це також, от, ще повертаюся, правильне вимірювання тиску має значення. Це має людина посидіти 5 хвилин в розслабленому стані. Це має бути накладена правильно манжета на руку. Це має значення, коли спускається тиск, і щоб не швидко він падав. Тож тоді були похибки вимірювання тиску. І вимірюється середньоарифметичне при трьох замірах. Окремо береться для систолічного середньоарифметичного, окремо для діастолічного. І тоді можна сказати, от в людини от такий тиск. Має значення апарат, яким вимірюєш тиск? Ну, має значення більше техніка вимірювання тиску, чи вона правильна. Зараз є багато електронних апаратів, які досить непогано вимірюють, але вони мають один недолік. Вони погано показують, коли в людини є аритмія. Коли в неї серце б'ється нерівномірно, тиск тоді вони погано показують. Але теж треба ту манжету правильно покласти, те правильно сісти. Це має людина бути за столом, рука має бути вільно покладена. Це не сторонні шуми. Ну, безумовно. І не телевізор має бути... потрібно виключити в той момент, так? Бажано виключити. І щоб нічого не перетискало там тобі руку, щоб на руці не було одягу, який перетискує судини. Зрозуміло. Нам телефонують. Ми слухаємо вас. Доброго вечора. Добрий вечір. Будь ласка. Я би хотіла вас запитати, на якій руці правильно міряти тиск? На правій чи на лівій?
Будь ласка, повторіть, Борис Іванович. Ну, так, да. Треба виміряти на обох руках тиск. І на правій руці, і на лівій виміряти. А точніше, він буде на неробочій, так? А тоді побачити, чи є різниця між тими руками. Так. Правою і лівою рукою. Якщо є різниця, то тоді постійно тиск вимірюється на тій руці, де є вищий артеріальний тиск. Це тоді контролюється тиск на тій руці. А якщо тиск одинаковий на обох руках, то вимірюється, таке правило, вимірюється на неробочій руці. Добре, дякуємо вам за запитання. Борис Іванович, що означає тиск 160 на 80? Це загроза життю? Я на прикладі. Так? Ну, розумієте, 160 на 80, це може людина себе прекрасно почувати і не відчувати цей тиск, якщо вона вже з таким тиском перебуває, і організм адаптувався до цього тиску. Це треба дивитися, скільки вона має такі тиски, як вони виникають, супроводжуються вони якоюсь клінікою чи не супроводжуються клінікою, і тоді робити якісь заключення. Так, по одному тільки тиску зробити заключення – це важко. Може бути, до нас приходять пацієнти, які ми вимірюємо тиск, в нього 200 на 110. Ну, він себе нормально почуває. Буває так, що нам привозять молодих жінок, тиск там 145 на 95, а край, це для неї край болі, страшенні, да, проявляється такою клінікою. Так що це все досить індивідуально. Добре. 110 на 90, чи це означає, що є серцево-судинні ускладнення? Ну, 110-90, значить це є 90 – це є верхня межа тиску, так? Нижню, так, згідно градації нижнього тиску, так. От, ну, ще раз кажу, як він вимірюється? Чому постійно такий тиск людини? Чи це просто епізодично цей тиск був виміряний? Тоді можна зробити якісь заключення. Тільки от по одному, по одних цифрах важко. Якщо він постійно? Ну, якщо постійно тиск, і людина це дошкуляє, значить так, їй тебе необхідно, значить, зробити. Може, от вартує, як я казав раніше. Добовий моніторинг, так? Добовий моніторинг зробити тиску, поміряти, який в неї на протязі дня, який вночі. Якщо такі тиски зберігаються, значить, може щось поміняти в своєму житті, від чогось відмовитись. Зрозуміло. Да, да. І тоді добре, це нормалізується. Нам телефонують, так? Ми слухаємо вас. Доброго вечора. Алло. Будь ласка. Алло. Будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, от я вже 6 років як захворів геморагічним інсультом. Мене відняло праву сторону. Скажіть, будь ласка, через який час я можу бути зовсім здоровим, відновитися? Приблизно так, час, 8, 10 чи 15 років. Скажіть, будь ласка. Дякую. Залишайтесь на лінії, будь ласка. Немає вже, мені підказують. Да, от бачите, одне з ускладнень гіпертонічної хвороби може бути геморагічний інсульт. Досить таке серйозне, досить складне ускладнення, яке от ця цереброваскулярна патологія є однією з причин ранньої інвалідності, зокрема, мужчин. От, зокрема, більшість мужчин. Жінки не так, а більшість мужчин. От, відповісти, через скільки буде відновлення повністю функції, важко, тому що тут треба бачити, наскільки було пораження кори головного мозку, наскільки постраждали життєві функції. Це, мабуть, робили людині комп'ютерну томографію, обмежили зону, і наскільки в нього збережені функції, і наскільки він відновлюється, і що він для того робить для відновлення. Тому що давайте поговоримо про те, що треба робити для відновлення самому пацієнту. Ну, самому пацієнту, безумовно, це, знову ж таки, треба контролювати артеріальний тиск. Безперечно. Тому що, да, ті коливання артеріального тиску або нижчі, або вищі будуть приводити до ішемізації кори головного мозку. Я не думаю, що будуть прискорити процес заживлення. Це раз. По-друге, треба, якщо в нього якісь порушення є функції рухові, значить, це те, безумовно, мають бути якісь вправи. Лікувальна фізкультура. Обов'язково. Лікувальна фізкультура, яка масаж має бути. Масаж, лікувальна фізкультура. І він сам має над тим працювати, ходити. Якщо це якісь когнітивні порушення, порушення пам'яті, значить, ця людина має за собою працювати, читати книги, вчити вірші, для того, щоб працював мозок. Тренувати пам'ять, так? Обов'язково, так. І прийом ліків, які от покращують сам процес відновлення.
корі головного мозку. Тобто це дуже і дуже важка? Це важка, так. Це важка. Так. Це важка праця, яка досить проходить не швидко. І от сказати, що от вас через 5 чи через 6, да, от через ще 2 роки вас пройде, я не можу це, на це питання відповісти. Це досить в кожного індивідуально. Кожен індивідуально проходить. Буває так, що досить і відновлюється, і стає на місце. Інколи потребує більш достатнього часу. Ясно. Доброго вечора. Добрий вечір. Ваше запитання. Я хотів запитати, чи вживання солодкої їжі може... То я не так висловлюся. Якщо не вживати солодку, я все нормально почуваю. Тільки почну вживати солодке, мені запаморить ще голова. Що може бути від тим? Ну... Хороше питання, цікаве. Так, насамперед треба перевірити свій рівень цукру в крові. Подивитися. Це може означати? Може, так. Якщо може, у людини може бути і цей підвищений рівень, і коли він вживає, в нього рівень цукру ще підвищується. Так, це обов'язково. Треба подивитися, глянути, який в нього рівень цукру, перевірити. Це не складна процедура. Треба поступити в поліклініку і здати аналізи. А якщо людина потребує цукру постійно? Ну, як потребує цукру? Ми маємо певні свої потреби, розумієте, в організм сам потребує. Якщо в нас не є стабільний рівень цукру постійно, він весь час коливається, тому що є життя, є якісь стресові характери, і людина це інколи впливає на розвиток гіпертонічної хвороби, надмірне вживання. Надмірне вживання цукру впливає на розвиток гіпертонічної хвороби, тому що надмірне вживання цукру содищів приводить до ожиріння, до підвищеної ваги тіла. А підвищена вага тіла – це один із факторів ризику розвитку гіпертонічної хвороби. Те, що ми говорили так, на мало того, програми, ще от в чоловіків розвивається таке абдомінальне ожиріння, тобто коли в нього вже росте живіт. Угу. А в тому абдомінальному жирі є багато Б3 рецепторів, які на собі захоплюють адреналін. І один прекрасний момент, з якоїсь причини йде викид того адреналіну в кров'яне русло і може привести до раптової порушення ритму, то фібриляції шлуночків або раптової смерті. Тому от в чоловіків, які мають абдомінальне ожиріння, є ризик раптової смерті. Це прикро, надзвичайно прикро. Що являє собою державна програма компенсації ліків хворим на гіпертонічну хворобу, прийнята цього року, так? Так. Є така програма, прийнята для компенсації хворих на гіпертонічну хворобу. І вона заключається в тому, що хворий звертається до свого сімейного лікаря, чи терапевта, чи кардіолога, поліклініку. Йому виписується рецепт на певний препарат. І він має з тим рецептом піти в поліклініку, в аптеку. Аптеку, яка заключила договір з тим лікувальним закладом, і йому по пільгових цінах мають цей препарат відпускати. Там іде відшкодування, певна кількість грошей. Прошу наголосити, це тільки вітчизняні препарати? Це тільки вітчизняні препарати. Я от, бачите, ми якраз говорили про це, що гіпертонічна хвороба – це є і досить актуальна проблема, і соціальна проблема, тому що це інвалідизація велика. І багато хворих непрацездатні. І всі держави світу над цією проблемою працюють. І в нас недавно була така міжрегіональна конференція західних областей, де ми, лікарі, задавали питання от авторам цієї програми, чому не розширити більше, там, внести в цей перелік ще ліки, зокрема, сечогінні препарати. Чому не зробити от, там, виписання рецепту там, на 2 місяці, щоб людина не їздила кожен місяць, а вона отримала на 2 місяці. Може, навіть вартує, враховуючи таку актуальність проблеми, ліки там, в межах там, 30-40 гривень відпускувати безкоштовно, для того, щоб більш зацікавити людей, щоб люди могли отримувати безкоштовно. Все-таки в наш цей скрутний час, навіть от, оця допомога була б для певної людини суттєва. Тим паче, що ліки від тиску вона має приймати
постійно. Безперечно. Я вам наразі дякую нашим телеглядачам. Нагадую, що генеральний партнер програми «Формула здоров'я» – клініка мікрохірургії «Ока Медикус». На каналі ТВ4 час реклами. І найперше корисна інформація від лікувально-діагностичного центру «Румель». Після чого ми повернемося у студію, продовжимо нашу розмову. Не перемикайте. Рубрику «Сучасна діагностика» представляє лікувально-діагностичний центр «Румед-Т». Здоров'я починається з діагностики. Інфармміокарда – це одна із форм ішемічного захворювання серця. Є надзвичайно небезпечна тим, що тромби, котрі утворюються на судинах серцевої системи, закупорюють судину, відповідно просвіт судини зменшується, кров не має доступу до живлення клітин серця, наступає некроз клітин серця, тобто кисневого голодування клітин серця, що призводить в процесі до відмирання клітин та, на жаль, до смерті людини. Головні чинники, котрі спричинюють інфаркт міокарда, це є перше – неправильне харчування, тобто переважання у раціоні людини жирів тваринного походження. Тому рекомендуємо переходити людям, котрі знають, що в них є проблеми із серцево-судинною системою, на слабші жири, тобто рослинного походження та фрукти. Згущення крові в організмі людини. Наступне – це надмірна концентрація холестерину та гомоцистеїну на стінках судин та ряд інших факторів, котрі можуть спричинювати утворення тромбів в серцево-судинній системі та відповідно, котрі призводять до інфаркту міокарда. Головними симптомами інфаркту міокарда є пекучий біль в області грудної клітки та серця, а також пекучий біль, особливо і в жінок, може відчуватися на спині між лопатками. Наступне – оніміння кінцівок, оніміння щелепи та шиї, млявість, пониження температури, виступ на тілі так званого холодного липучого поту. Та інші фактори, особливо варто звернути увагу на збліднення шкірних покривів організму людини. Статистика щодо захворювань інфаркту міокарда є вражаюча, оскільки щорічно в Сполучених Штатах Америки фіксується понад 800 тисяч випадків хворих інфаркту міокарда, з яких 213 тисяч, на жаль, летальних випадків. В Україні протягом 20 років на 60% підвищилась статистика хворих на інфаркт міокарда. Фактори ризику попадають чоловіки після 45 років та жінки після 55 років. Варто зазначити, що за останні роки дане захворювання пройшло омолодження. Як і будь-яке захворювання, інфаркт міокарда важливо вчасно попередити та діагностувати. Наша лабораторія на сьогоднішній день пропонує унікальні аналізи, котрі виявляють інфаркт міокарда на ранніх стадіях. Пройшовши такі дослідження, як тропонін, міоглобін, фракцію креатинін кіназа, ЦКМБ та ряд інших діагностик, котрі не лише вже діагностують інфаркт міокарда, і це вже як факт, а й попереджають його виникнення на ранніх стадіях. Шановні тернополяни, на базі нашого лікувально-діагностичного центру стартує акція. З 1 квітня до 1 травня 2013 року при проходженні будь-яких досліджень в нашій лабораторії визначення рівня холестерину в крові безкоштовно. Міцного вам здоров'я! Рубрику «Сучасна діагностика» представляє лікувально-діагностичний центр «Румед-Т». Здоров'я починається з діагностики. Програма «Формула здоров'я», телефон прямого ефіру 43-39-00. Гіпертонічна хвороба, лікування та профілактика – тема сьогоднішньої зустрічі. У нас на розмові Степанчук Борис Іванович, міський кардіолог, завідувач спеціалізованого кардіологічного відділення Тернопільської міської комунальної клінічної лікарні номер 2. Нагадаю, що генеральний партнер програми – клініка мікрохірургії «Ока Медикус». Борис Іванович, ми продовжимо. Ви сказали, одним з чинником розвитку гіпертонічної хвороби є зайва вага. Що таке зайва вага? Які кілограми вважаються зайвим? Ну, є такий індекс маси тіла, коли вага ділиться на ріст в квадраті. Якщо вона менше 20,
кілограм на метр квадратний, і це рахується нормально, добре. Між 20 і 24, ні, між 20 – це понижена вага. Так, і тому понижена вага не дуже добре, тому що є схильність до інфекційних хвороб, до простудних захворювань. Якщо між 20 і 24 цей показник становить, це якраз в нормі. Вище 24 – це є підвищена вага тіла. Підвищена вага тіла – це вже є один із чинником розвитку гіпотонічної хвороби. Тому що якщо у людини є схильність, вона, наприклад, вона має підвищену вагу більше 24 кілограм на метр квадратний, а до того вона ще палить, до того вона ще веде нездоровий спосіб життя. Да, гіподинамію, малорухлива. От, це вже впливає. А ожиріння рахується більше 30. Хоча рахується ще в світі, що може бути людина просто спортивної статури. Оце є люди спортивної статури, які мають хорошу м'язову, розвинуті м'язи, а м'язи завжди важчі, ніж жир, і в нього може бути от така підвищена вага. А в такому випадку робимо по окружниці талії. Угу. Талія в чоловіків не має бути більше 102 сантиметра, а в жінок 88. Що рахується? 88, так. Угу. Що рахується норма? Це рахується норма. Якщо в нього є в чоловіка більше 102 сантиметра, це вже є ознаки абдомінального ожиріння, про яке ми вже говорили. Нам телефонують. Будь ласка, ми слухаємо вас. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Будь ласка. Алло, добрий вечір. Задавайте питання. Ваше запитання, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Доктор, скажіть, будь ласка, давлення 135. Чи може бути параліж? Бо тому що вчора мою сестру положили в районі в лікарню, їй задерев'яніло обличчя, голова, права рука і права нога. Ну... Тиск 135, я так розумію, це систолічний артеріальний тиск. Це, я так зрозумів, питає про себе, про свій тиск. Родичка. Чи, сестру поклали в лікарню, з обличчям проблема, так? Рука, нога? Ну, важко судити, коли міряли цей тиск 135, коли, може, в неї розвинулися ті події цереброваскулярні, які сталися, от, то тоді, може, тиск був і високий. Ну, добре, вже... а в першій частині програми ми говорили про те, що от при тиску 130 на 80 може бути, жінки, так, якщо так? В неї перед тим не було такого. Тобто це треба досліджувати, який нормальний який тиск, так, перед тим тиск, та, і тоді, який були. Може бути, так? Може бути, так, може бути. Добре. Борис Іванович, алкоголь, тютюнопаління абсолютно заборонені гіпертоніком. Чи, наприклад, сімейне свято можна випити келих шампанського, трішечки легкого вина, чи там 30 грам коньяку. Як ви вважаєте, як лікар-кардіолог? Я так вважаю, що тютюнопаління взагалі Виключається. Так? Алкоголь. Тому що ряд ліків, ефективність ліків зменшується майже в два рази в тих пацієнтів, які палять. Угу. І в західних країнах лікар може навіть відмовити надані хворому допомоги в медичних рекомендаціях, якщо він не кинув палити. Це означає, що ти для свого здоров'я не зробив нічого, а хоче б я тобі допоміг. А алкоголь, ну, в невеличких дозах, на якомусь родинному святі, 30 грам коньяку. Краще, ніж виношує. Може краще, так. Може краще, можна випити, але при умові, якщо людина знає, що вона нормально переносить алкоголь, а після того не буде в нього підвищення артеріального тиску і катавасії. Зрозуміло. Потім. Нам телефонують. Ми слухаємо вас. Доброго вечора. Добрий вечір. Ваше запитання. Я хочу запитати, чи по кардіограмі врач може приписати тиску таблетки? Тільки зроблена кардіограма. Ну, питання досить цікаве. Цікаве в тим, що по кардіограмі ліки не призначаються. По кардіограмі можна тільки сказати, має людина якісь порушення ритму, чи має вона якісь порушення провідності. Якщо вони є, значить, да, він потребує певних ряд ліків. Якщо в неї є на кардіограмі явище перевантаження лівого шлуночка, значить, можемо сказати, що там є ознака гіпотонічної хвороби, яка досить тривала, так він має приймати ліки. Він приймає гіпотензивні препарати. Якщо там є хімія є, значить він має приймати певні ліки. Але це все треба
комплексі послухати хворого, вислухати його скарги, оцінити кардіограму і обов'язково назначити ліки, тому що так по одній кардіограмі приймати ліки. Добре. Борис Іванович, чи можна назвати артеріальну гіпертензію одним з чинників розвитку ускладнення серцево-судинних захворювань? Так. Так воно є, тому що кожен із з 10 хворих, які до нас поступають в блок реанімації інтенсивної терапії з інфарктом міокарда, 8 мають гіпотонічну хворобу. Вже в основі лежить це наслідок гіпотонічної хвороби. І розвиток гострого інфаркту міокарда хворих, поява, я хочу наголосити, поява загрудинних, давлячих, пекучих болей, які йдуть в шию, в щелепу, в руку, переважно в ліву, поява болі в епігастрії. Це повинно насторожити хворого, що це якісь негаразди, досить великі негаразди з організму. От. І не треба промивати шлунок, думати, що це може воно пройде, треба негайно викликати бригаду швидкої допомоги. Чому я цьому наголошую? Тому що зараз бригади швидкої допомоги мають сучасні препарати, які вдома в домашніх умовах можна ввести і розчинити той тромб. Це досить дорогі препарати, але це оцей збереження часу. Час – це є збереження життєздатності міокарда. Час – це міокард. А якщо швидка там достала до нас відділення кардіологічне, ми негайно вже приступаємо до відкриття за цієї забитої артерії введенням або тромбетичних препаратів, які в нас є безкоштовно, ми будемо, ми забезпечені ними міським управлінням охорони здоров'я і нашим міською радою. І або проводимо вже сучасні методи, це як стентування або балонна ангіопластика, це відкриття коронарної артерії. Тобто, чим швидше хворий поступить, тим ми збережемо м'яз серцевий, тим потім покращимо його подальше життя. Добре. Чи можна сьогодні знизити розвиток виникнення гіпертонічної хвороби? Можна. Як пішли, яким шляхом зарубіжні країни пішли? Вони пішли не тим шляхом, що от виділення коштів на ліки, а пішли тим шляхом, що масовою пропагандою здорового способу життя. І це показало досить свій великий результат, що люди почали широко бачити, що от можна не допустити до розвитку хвороби, можна знизити свою вагу тіла, відмовитись від шкідливих звичок, можна зайнятися трошки ходьбою помірною. От. І досягли вони тих результатів, що смертність від серцево-судинних захворювань у них зменшилась в рази. От якщо було це років 10-15 тому назад, були досить великі показники, то зараз, порівняно з нашими показниками, можна їм тільки позаздрити. Нам треба брати приклад. Так. Борис Іванович, надзвичайно вдячна вам. Дякую. Розмова вам була дуже корисна і потрібна. Шановним телеглядачам нагадую, що генеральний партнер програми «Формула здоров'я» – клініка мікрохірургії «Ока Медікус». Дякую вам за увагу, за телефонні дзвінки. Прощаючись, бажаю здоров'я фізичного і духовного. Генеральний партнер програми «Формула здоров'я» – клініка мікрохірургії «Ока Медікус». Партнер програми – медичний центр «Віасан». Найсучасніші методи діагностики та лікування.